Ось Леоматов чекає, він підключення правоохоронцем, тому Дубейко вже побіг і віддає зрештою праворуч. Джедже підключає правого захисника Чорноморця, навіс на дальню стійку. До речі, цікаво дуже. Ось тут дуже атака, удар по воротах, 1-0. 1-0 Чорноморець відкриває рахунок, не було офсайду, про який сигналізували гравці Луцької Волині, принаймні так вважає головний арбітр зустрічі. І відзначається у нас хто? Еліс Бакай. Забуває Бакай, який більшість ігрового часу перебував у тіні. Був непомітним. Цікаво, що Бакай святкувати своє взяття воріт побіг до вболівальників Луцької Волині, чим, звісно ж, викликав велике незадоволення і свист на трибунах. 1-0 на користь одеського Чорноморця. Ще раз дивимося за цією подачею від Зубейка. Висока подача на Бобка. Бобко зміг скинути дуже красиво на Бакая. Ну і тут вже, як то кажуть, справа техніки. Семініна відіграли. Нікого не було на страхуванні. Йде пенальті, призначає Дмитро Кутаков. Ось так вивітер сьогоднішньої зустрічі. Критикували ми Джедже, а він свою справу зробив. Ще й Пилипчук тут в цій ситуації, в цьому епізоді отримує попередження. Ну, цікаво було подивитися, там Семінін невдалий підкат виконав, провалив сезон. Джедже тут дуже технічний пас від Бакая. І не встиг навіть до масла наблизитись Джедже, як був збитий Пилипчуком. Ну, принаймні, саме за зіткнення Пилипчука і Джедже було призначено пенальті. Ну що, замість Заніва з'являється Павлов. Це третій форвард, друзі. А за рахуванням пенальті, який зараз буде пробувати гравці Чорноморця, то заміна цілком логічна. Там Прендетта готується увійти у гру. Павлов, Суботич, Душан Савич, Авонікока, ось це група атаки. А ми чекаємо поки що виконання пенальті. Біля м'яча Сантана, тож хто виграє цю дуель, Сантана чи Старцев? Старцев знаний майстер відбивання пенальті, удар Сантани, Старцев, здається, майже потягнув цей удар. Але 0-2 забиває одеський Чорноморець і дуже вже зміцнює свої позиції. За 10 хвилин до закінчення гри відіграти два м'ячі вкрай важко буде команді Анатолія Демьяна. Ну що ж, Сантана так і дійсно поцілив точнісінько у кут воріт. Максим Старцев, попри те, що вгадав напрямок польоту м'яча, можливо, не вгадав, можливо, падав по удару, досвідчений голкіпер, дотягнутися до сфери так і не зміг. Ще раз дивіться. Дійсно, майже взяв Максим Старцев все пенальті. Ну, якби він вдруге взяв пенальті у чемпіонаті України в одному сезоні від одеського Чорноморця.